Горбань Анна Владиславівна, лікар-педіатр. Ганна Горбань, педіатр. Знає, чому батьки сваряться з лікарями. Розкаже, чому не можна обтирати дітей спиртом. Що найскладніше у вашій роботі? Відповідь дуже коротка, одним словом – відповідальність. Через що батьки найчастіше сваряться з педіатром? Із-за їх батьківської некомпетентності. Вони ж йдуть до фахівця, вони не є лікарями, але хочуть бути і хочуть втручуватись в лікування. Батьки капають дітям ніс соком цибулі та часнику від нежиті. Це безпечно? Це опіки, і в мене ціла колекція є, чим капають, що закладають. Звучувати не буду. Буде обов'язково відсоток батьків, які це використають. З якими найдивнішими способами лікування ви стикалися? У мене був панічний телефонний дзвінок від мами, що робити, тому що вдома є тільки плаття в червоне в білий горошок. У них таке є повір'я, що якщо дитина хворіє на вітрянку, то треба вдягатись в червоне. А в неї є тільки червоне з білим горошком, то це буде працювати чи ні? Обтирання спиртом при температурі безпечне? Ні, тому що шкіра – це всмоктуючий орган, бо все, що робите, ви напоюєте дитину спіртом. Так само, як і уксусом. Чи треба насильно годувати дитину, якщо вона відмовляється їсти? Категорично не можна. Взагалі є правила формування харчової поведінки у дитини. Це може закінчитися анорексією. Діти часто симулюють хворобу. Діти дуже часто симулюють хворобу. Це привід не робити те, що треба робити. І таким чином іде маніпуляція зі здоров'ям. Які найпоширеніші помилки у догляді за дитиною? Це не чути дитину. Допомога порадами з інтернету або сусідок. Чують не фахівця, а кого завгодно, тільки не фахівця. Які відмінності є між лікуванням дитини та лікуванням дорослої людини? В самому процесі лікування я би сказала, що майже нічого. Але є особливості просто перебігу захворювань в дитячому віці. Ну, це така разюча різниця. Скільки може заробляти педіатр? Я працюю в приватній установі. Приблизно в середньому педіатр отримує $1000 в місяць. Це середня, платимо з цього свої налоги і так далі. Я не говорю, що всі отримують $1000, але від $500 зарплата є, і це реальна зарплата. Як заспокоїти дитину перед страшною процедурою? По-перше, педіатрія змінилася. Педіатрія стала гуманною, і перше правило педіатра – зробити все без болю, якщо ти можеш це зробити без болю. По-друге, ті страшні речі, які є страшними, дійсно страшними, дитина не має відчувати, це має бути під наркозом. По-третє, дуже прості речі для дитини можуть бути страшними. Навіть приход до лікаря, який роздягне і просто послухає трубочкою. Це для дитини страшно, це чужа тьотя в якомусь невідомому приміщенні. То просто в ігровій формі дома програються ці моменти. Це не означає, що дитина прийде в кабінет і скаже, ну я ж це погралася, все добре. Вона буде плакати, але в пам'яті в дитини буде зафіксовано, що це не страшно.